dangerous. Just get it up, the way you move, so scandalous. It's all about the two of us. A one night stand just ain't enough. Партнер програми – торгово-виробничий комплекс «Південний». Зіркові зустрічі зіркових героїв у програмі «Зіркові покупки». Усім привіт! Сьогодні запросила собі до компанії унікального хлопця. Його творчість не менш унікальна. Попри те, що полюбляю класичну музику, а його спів кардинально відмінний, коли потрапила на його виступ, слухалась кожен акорд його пісень, а ще більше – слова. Пропоную познайомитись і вам з ним. Увага! Нині в ефірі програми «Зіркові покупки». Гаврик! Тетрі стайл! Гаврик, ти в своєму стилі і в своєму репертуарі? Ні. Ні? Я думаю, що це такий є тільки ти, справді твій стиль. Знову ти з своїм тетрісом. Я з тетрісом вже з останнім часом ходжу, тому що реально я хочу повернутися в молодість, а в молодість повертатися не можна. Але тим не менше, хоч якось, з тетрісом ходжу. Гаврик. Для мами з татом Тарас Самуляк. Музикант. Засновник хіп-хоп-печірок під назвою «Непрогав фесту». Стиль своєї музики категорично відмовляється характеризувати. Проте недоброзичливці вперто характеризують його як реп, акустичний хіп-хоп тощо. В активі виконавця 2 альбоми, 1 відеокліп та сотні концертів по території всієї країни. Так, давай тепер без жартів. Добре, я не буду більше жартувати. Я не знаю, буду серйозним. Давай так, я анонсувала нашим глядачам, що познайомлю їх з Гавриком. Але я думаю, що багато людей вже з тобою знайомі. Твої фанати, це безпосередньо хто? Яка категорія нашого суспільства? Цей чоловік, що пішов там, в основному слухає мене часто. І от дівчинка, яка пішла з 2 яблуками. Мої основні фанати, в принципі, більше я не знаю. Ага, тобто твої фанати тут кружляють кругом, так? 100% всі. Ясно, ти анонсував, що зараз будемо трішки магазинами. Так, я ж в цих соціальних мережах написав, двоє зібрались. На жаль, але нічого, сподіваємося, ще прийдуть люди. Okay, давай йдемо, у мене нині такий настрій, мені не дуже хочеться ходити класичними магазинами. Боже, кожен тиждень ходимо цим всім. Ти можеш мене чимось здивувати? Заводи в якийсь такий бутік, де я ще тут на Південному не була. Як а думаєш, ти була, я не знаю, ти купляла тетріс? Вибачте мені за примітивізм мій. Ти ж кажеш, що не продають вже, я б дуже таки хотіла. Ну, можливо, ми знайдемо, якщо постараємося. Але я хочу, знаєш, хочу знайти тобі реально чорний тетріс, тому що все-таки чорний він більш такий до всіх пір року. Ага. І до всіх одягів. Розумієш, то я ходжу як варіант постійно в кольоровому. Да? Слухай, я не знаю, в якому магазинчику ти зараз покажеш, де це можна придбати. Я думаю, що так. Вау, це тут в іграшках? Я сподіваюся, що там, бо я думаю, що у 2011-му не всюди можна знайти тетріс, але я сподіваюся, що там вже буде. Це вже екзотика. Добрий день! Добрий день! Нас цікавить тетріс. Є у вас щось таке подібне на це? Є. О, покажіть, будь ласка, бо хочемо купити, але має бути якийсь оригінальний. Бажано чорний, якщо є. Є чорний? Це дуже оригінально, та чорний? Ну, слухай, ну зараз модний там, наприклад, гламур, все рожевеньке. Як ти взагалі стався до гламуру? Мені здається, що гламур був модний 3 роки тому. Це який рік? Ти поплутала. Зараз самий стильний чорний тетріс. О, та він ж класний, подивись, типу, якраз з тими, з жовтими кнопками. Скажіть, у вас часто клієнти на таку річ є? Приходять в магазин? Постійно є. Правда? Тобто зараз не може. Ні, насправді воно ще не відійшло від моди, від теми. Купляють. І дорослі, і діти. Скільки він з батарейками коштує? Ну, 10 гривень може бути. Скільки? 10 гривень. За 10 гривень! Це, вибачте, мені долар і стаканчик чаю. Просто. Ти купляєш гру нашого дитинства. На Південному. На Південному зовсім інші ціни. Я співав 4 роки. 4 роки в бабці я співав українські народні пісні. Зараз. Я виходив на веранду. Брав мікрофон якийсь такий, ну, звичайний, там, шнуровий, ніколи його не підключав. І співав, і мені діти носили всякі будяки такі в цих в букетах, от, і дарували. Я так тішився, що просто капець. Давай такого, ти зараз заспіваєш пісню, ту, яку ти співав в дитинстві, і зразу після неї якусь своїх. Ми побачимо різницю.
По дорозі жук, жук, по дорозі чорний, подивися, дівчинонько, який я моторний, подивися, дівчинонько, який я моторний. Ми такі малі, малі шпінделі стояли, і наша класна керівничка, там, керівничка нашого гурту вчила, там і нажимала на своїх клавішах чорно-білих, і це було дуже прикольно насправді. Зараз співають взагалі якісь такі пісні, особисто я, що ого, я думаю, що якби пані Марія побачила чи почула їх, вона би трошки схвилювалася. Нехай пані мій. Марія тепер почує одну з твоїх. По турах не роз'їжджаю, не продаю мільйони. Копій альбомів в гардеробі, нема шмоток тонами. Якщо бачиш щось у тіліку, то тонеми. Та все одно йдем до цілі, спробуй зупинити. Та чи вас хватить критики, яд в залосах смій. Лозунгів судження ВКонтакті я давно зрозумів. Ну що ж, комусь робота реба, в когось позитив. Та тільки в позиції розходитись я так не хотів. Я можу читати ще дуже довго, але я краще постріляю. Кольний. Тетріс, Тетріс! Рекомендації рекомендаціями від цього хлопця, але я не прислухалась до нього. Чорний Тетріс не хочу. Хочу ж такий жовтий, він зараз буде на мене, напевно, ображатись, але... О, Боже мій! Вау! Як моя прабабця казала, зроби людині добро, не зрозуміє реально. Купив чорний ну, тобі, а ти... Ну, він гарніший по кольору. Чого він не гарніший? Чорний він був до любої погоди. Так, дорогенький, нас вже знімають, ти мені розказуй магазини, який наступний пункт, куди йдемо? Ну, я би пішов туди, як мінімум, знаєш, але... Але куди саме, давай побачимо по дорозі. У мене є для тебе сюрприз. Вау! Ось і він сюрприз. Привів мене до творчої майстерні Василик Малець, молодих талановитих львівських дизайнерів. Здається, він тут свій. Є, послухайте, який в мене голос, голос майбутнього. Дуже круто, насправді. Нова тема, музиканти, не тупіть. Блін, прикинь, як придумав, просто капець. О, але я не реально так чути, чути дуже, ух ти, клас, вау. Слухай, ти часто тут буваєш? Я бачу, ти тут свій хлопець. Ну, так подивилася на смітник. Свій, ніби там самі пляшки з під поїмом валяються. Тільки що пішов, ніхто підлаштував, знаєш? Ні, ну так, чесно кажучи, я тут працював навіть. Ну, не зовсім тут, а там навпроти. Ми ж туди підемо, напевно, що коли ми робимо тут якогось кіпішу, заберемо і футболку. Я б тобі, давай замовив собі якусь футболку? Я собі не то, що футболку, я футболку, штани замовив, тра-та-та. Але штани я вже забрав, от футболку ні, так що потрібно зараз її буду забирати. А ось і вони, винуватиці, власниці бутіків Василик Малець, Тоня і Христина. Дівчаточка, боже, це просто ваш гаврик, це таке просто якесь чудо. Таке кожен раз, перевертає нам все ательє, подивіться, який бардак. Це все гаврик, ми зараз його зв'яжемо і... Дівчата, але він мені, я знаю, що він розказував, що у вас дуже хороші речі, але зараз я не можу ні слова витягнути путнього з нього. Тут шиється що саме? Шиється все, і сукні, і буденний одяг, і вечірній, і чоловічий одяг. От гаврика часто обшиваємо. Давно ваш бутік тут? Бо я, якщо чесно, перший раз в цей куток зайшла просто бомба. Два роки ми вже тут, взагалі працюємо 4 роки, на Південному 2. Боже, йдемо до нього, бо він зараз возить в себе майстерню. Отак от, здули мене, просто здули. Чого він образився? Він просто дивна людина, в нього просто в голові хробачки якісь лазять і вони міняють його настрій. Може він образився, що ви мене хочете свій бутік, де вже одяг безпосередньо пошити? Він хоче похвалити свою футболку. Я думаю, так, треба пройти і просто нехай поміряє, покрасується, він це любить. Він зараз повернеться, він ненадовго, а ви показуєте свої сукні. Слухайте, може ви мені вималюєте таке щось зіркові покупки? Та, в принципі, можна. Може, якусь бомбу бомбезу? Вау, слухайте, я з вами дружу. Приходьте, будемо раді. Я з вами дружу. Так, о, йде наш кавалер. Чому дійде? І сніться! Пішла! Та вдома! Рак
the shit. Слухайте, дівчатка, обіцяв нам Гаврик якусь серенаду. Часто він вам наспівує та серенади. Ну, я думаю, після того бардаку, який він нам кожен раз тут влаштовує, він просто мусить відробити, ну хоча б заспівати. Добре, чекаємо. Вже бачу, гітару десь дістав. Я в шоці. Де він вже гітару взяв? З нами не сталося, ти була ідеалом. І що би ти не зробила, я все пробачив, мила. Та мої рідні друзі мені давно казали, 2 роки мого життя то не вартувало мені по барабану. Коли повіриш, ти у мене стану вранці рано. Пошлюсь і такому себе не забують рани. Ти може зовсім і не треба все одно. Комусь до пекла, комусь і ти до неба. Я цими питаннями сьогодні не турбуюсь. Я мав працюсь по правду під свою відбоку. Знаю, може в ритуалах цих немає току. Та каже, втеклася спосіб та сірвати тьоку. На щось на практиці не все тіпло виходить. Без боки час зашкодить для мого кругу. Зора і міг би мати кучі літаків, як він кором. Скажи, буває твого серце має, я не вроди скоро. О, ні, не той кіт. Розмови з кравою, цією треба міняти біт. Заві слова потрібно викинути за циклоном. Або інше шукати терраційні перепони. За твоє серце буду я боротися до сходу. Лиш покажи, чи під бюстгальтером його хорониш. Бажання займе атаку, ну а не оборону. Все зроблю сам, ти тільки дай свій номер телефону. Мила, щоб між нами не сталося, була ідеалу. Щоб не брехали, знайте у мене все в поряді. Зрозумій, не піде слово, то є моя культура. Я з нею в мене любов. По турах не роз'їжджаю, не продаю мільйони. Копій альбомів, гардеробі, нема шмоток тонами. Я чу бачу, що з Єріку дотоне ми. Та все одно йдем до цілі, спробуй зупинити. Та чи вас хвалить критики, я тут за лозах змій. Розумів судження, в контакті я давно зрозумів. І що ж комусь робота, реба в когось падіці. Та тільки позиції розходитись я так не хотів. А негатив, оскільки Боже мій, якого мило. Хіба хвалити когось приносить силу. А сьогодні я в хлам, пригадую те, що було. І так виходить, що не рибка ти, а дика акула. Щоб не писали мені ви всі лялі-лялі. Щоб не брехали, знайте, у мене все в порядні. Зрозумій, не піде слово, то є моя культура. І з нею в мене любов. Щоб не писали мені ви всі лялі-лялі. Щоб не брехали, знайте, у мене все в порядні. Зрозумій, не піде слово, то є моя культура. І з нею в мене любов. Я тут колись жив просто, я тут працював, ми тут організовували презентації. Я просто капець. Зрозумів, я така людина, до речі. А що я по чужих поведу, то на що мені по чужих вести? Вот. Презентації які організовували? Презентації дисків ми тут організовували, тут співали, читали реп, танцювали. Боже мій, що тут тільки не творилося. Так, давай якусь кепочку тобі підберемо, чи що ти будеш робити? Ні, кепки ні, я вже щось виріс з того підліткового максималізму. Вашими клієнтами, окрім нього? У нас дуже багато клієнтів, так як ми вже 2 роки. І переважно до нас приходять підлітки. Це, в принципі, їхній стиль, їм це дуже подобається. Катя, що це таке? Це якісь фарби? Це є все для графіті. Для графіті на стінах чи може на одязі? Так, на стінах. Нам такі чудові картини зробили. Хто відповідальний за вандалізм в нашому місті? Катя! Гаврик, іди сюди, ти теж фарби купуєш чи ні? Ні, чи я ніколи. Я їх малюю, то там, де я малюю чоловічка, то виходить більше якась качка, знаєш. У мене не виходить ніколи малювати. Ти більше до співу, так? Класно. Слухай, класно. Правда? Правда. Це ж треба просто вибирати. Берем дизайнерської футболки від Василик Малець Гаврику замало. Ще у магазині 2 купує.